На місце подій одразу було направлено групу піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Прибувши на місце, піротехніки ідентифікували виявлений предмет як мінометна міна німецька калібром 8,1 мм. Провівши детальне обстеження прилеглої території, сапери виявили ще 91 мінометну міну та 4 авіаційних бомби. Всі вибухонебезпечні предмети були знешкоджені 20 листопада шляхом контрольованого підриву. І ще одна трагедія трапилась 20 листопада у Бучицькому районі. У селі Костільники загорілась кімната одного з житлових будинків. Вогонь знищив усі речі. Також на місці пожежі рятувальники виявили труп 38-річного власника помешкання. Ймовірно, причина виникнення пожежі, кажуть рятувальники, необережність під час паління. Вогнем пошкоджено речі домашнього житку. На місці пожежі виявлено труп власника. Ймовірна причина пожежі – необережність під час паління. Рятувальники звертаються до мешканців області та тернополян з проханням бути обережними з вогнем, дбати про безпеку свого життя та здоров'я. Також закликають дотримуватись правил пожежної безпеки у побуті.